Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на Радіо Спротив. Сьогодні ви не самі. Друзі, повертаємося в ефір ранкового напалму. Як обіцяли, переходимо до рубрики «Новини з Дона», де по заголовках у російських ЗМІ намагаємося зрозуміти, що ж там відбувається в цій Російській Федерації. Перша в нас новина від РІА Новості. РІА Новості. В Росії підскочив спрос на товари для кухні. Не знаю, можливо, вони просто заздрять кар'єрі, наприклад, повара Путіна, так, Євгена Пригожина. Ну, і, можливо, хочуть створити свою ПВК і, можливо, теж хочуть вбивати так само людей, як це роблять вагнерівці. Або вони про пакети. А, ти маєш нова... Слухай, а це ж чорні пакети, це ж теж товари, товари з кухні. Для кухні. Слухай, а ти правий, а ти правий. Так, Фонтанка.ру. В Петербурге задержали веселого молочника за стрельбу на рабочем месте. Ого, і справді веселий молочник. Як бачимо, спосіб спілкування з колегами так теж дуже веселий. Це з чого він там стріляв? Я не знаю. Або це в тому, як в тому анекдоті про корів. Ті, хто не дає молока, дають м'ясо, так? Каже, з чого він стріляв? Молоком стріляв, я не знаю. Знаєш, там в себе вдома заморозив молоко і так вистрілював кубиками. Він міг прямо з корови стріляти. Не цікаво, дійсно, ну, веселий молочник. Що, боже, ти це сказав, в мене ж гарна фантазія працює. Так, 74 ру, переходимо, бо ти зараз почнеш тут мені наговорювати. Охотилась ножом 4 рази перед сном. Історія СММ-спеціаліста, яка не могла вивести клопов, вони превратили життя в ад. Якщо що, СММ-спеціалісти, там саме той СММ-спеціаліст, який наповнює контентом різні соцмережі. Ну, це так, щоб розуміти, хто веде соцмережі і оце все, що пов'язано із пропагандистами. СММщики, які охотились ножом 4 рази перед сном. Нормальна така історія. Ну, або інший варіант, що росіяни кидаються з ножем на клопів. Це все, що нам треба знати про те, як живуть люди в країні-агресорці. З розвитком наших біолабораторій сподіваємося почути інші новини, коли клопи з ножем кидаються на СММщиків. Ну так, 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 чому ні? І тоді виходить, що ну, це взагалі може бути така завуальована новина, так? І насправді нам щось намагаються сказати. Типу, дивися, клопи – це паразити. Хто в Росії паразити? Воєнно-політичне керівництво. То, може, то росіянка кидалася на представників влади з ножем? Адже саме вони перетворюють життя громадян Російської Федерації на пекло. Я на це сподіваюся. Так, а що в нас ще є? Кострома Тудей. Дикая собака держит в страхе приют под Костромой и рожает, рожает, рожает. Це шикарна реальність Російської Федерації. Таке враження, що це новина про одну з коханок Путіна. Вони там цілком можуть тримати в страху навіть цілу область Російської Федерації, бо навіть цілі області, там, знаєш, округи. І народжувати. Так, так. Я так Байкал... розумію, що ти там уже щось уявляєш, так? Так, в мене теж фантазія добре розвинена. Байкал Дейлі. Центральне кладбище в Улан-Удэ утопає в мусорі. Угу, це журналісти, мабуть, так описують різке зроздання поховань вагнерівців або мобілізованих росіян. Так, біля військомату вони так зібралися, мобілізовані росіяни, і утопають в мусорі. Або, знаєш, або вони ще подивилися ось цю новину, де біля кладовища розмістили білборд з рекламою, що треба мобілізуватися в російську армію. Нагадати, з ким там білборди? Ну так, курс біосміттям. Ну що, друзі, такими були новини з нами на Радіо Спротив. Нагадаю, що ми чекаємо ваших повідомлень в телеграм-каналі Радіо Спротив. Зокрема, ви можете подивитися, прослухати ще раз новини з Дона в телеграм-каналі Радіо Спротив. І, звичайно, ми вже вийшли на YouTube-каналі Радіо Спротив. Тому пишіть нам, слухайте і вже скоро навіть дивіться. Тому щиро дякуємо, що ви з нами залишаєтеся. Чекаємо від вас, що вас вражає з Російської Федерації. І за кілька хвилин ще повернемося в ранковий напал на Радіо Спротиву. Ранковий напал на Радіо Спротив. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби.